Це цікавий вид спорту, тому що потрібно думати головою, орієнтуватися на місцевості, от, користуватися картою. І це цікаво, тому що ходиш по різній місцевості, бачиш природу, людей. Це такий вид відпочинку навіть. А займаюся 5 років, останнім часом менше, але все ж таки не покидаю цей вид спорту, тому що він мені дає здоров'я. От. Наснаги і заставляє мене самовдосконалюватись. Ну, ми хочемо з командою сьогодні показати певні результати. У нас є свій маршрут. Ми надіємося, що ми зможемо пройти всю дистанцію і не зійти з неї. Там не все равно тут заходить. Я не зовсім регейном займався. З регейном останній рік більш так. А мультиспортом зазвичай займаюся. Не знаю, задоволення. Після фінішу втома, під час дистанції, не знаю, якісь думки. А так, загалом задоволення. Не знаю, це тяжко передати. Будь-який час може бути якийсь момент складності. Десь з одягом не вгадав, десь з провіантом, з їжею, десь ноги починають пекти, натирати. Різні можуть бути моменти. Десь орієнтування, коли, напевно, як неправильно десь виходиш на пункт, або знайти не можна, це також технічна частина. Тому що я говорю, там це... Ми от на старість, нам по 70 років, вирішили прийняти участь у чемпіонаті України з спортивного орієнтування. У молоді роки ми займалися професійно, а зараз для здоров'я. Ми почуваємо наснагу, ми почуваємо велике натхнення, коли ми це пройдемо. Нам 2 дні треба ходити по горам, по лісам, і ми отримуємо від цього задоволення. Коли мені було 70 років, то я покорив таку вершину Говерла, саму високу гору на Україні. Мені вдалося це забігти туди. Люди заходять туди, я забіг за 55 хвилин і 10 секунд. Там дуже було важко. Я думаю, що сьогодні теж буде важко, але не так сильно, як колись мені було у молоді роки, коли я давав заліки для України, для Чернівецької області. Так що Василь Федорович, це мій друг, який узнав, що у нас сьогодні змагання, і приїхав з Іспанії. З Іспанії приїхав стартувати тут, ви розумієте? Який він патріот, який він фанат цього спортивного орієнтування. Правда, Василь Федорович? Ну, правда. 50 років бігаю, 60 років на лижах бігаю, і орієнтуюся, і працюю. І в себе вже вдома працюю, бо вже я пенсіонер. Ну, мій напарник приписав мені 3 роки. Мені на самому ділі 67 років, орієнтуванням займаюся 48. Приймав участь в самих перших обласних змаганнях тут, в Чернівцях. Ну і з невеликими перервами, як я сказав, вже 48 років бігаю. Зараз тимчасово проживаю в Іспанії і приїхав на ціле літо в відпуск сюди. Знав, що тут чемпіонат, і вирішив приймати участь. В Іспанії також я бігаю по групі ветеранів, ну, досить непогано. А що це нам дає? Ну, Громів, як я сказав, для ветеранів здоров'я і масу емоцій, От. Внимание! Так, що не п'ють? До старту 10 хвилин. Коли ми дамо команду старт,
У вас буде 12.00 буде. Зрозуміли? І так, 24 години. А всі зробили очистку чіпів? Так. Добре. Зрозуміли? Так. Далі, з водою, ще раз нагадую. В лісі води повно, в селах води повно. Якщо треба, будьте уважні, ви повинні самі тут були. Так, далі, хто не знає, оформлення КП. Стовбур дерева, на ламінований знак на круги стовбура, на стовбурі дерева великими літерами білий или жовтий номер і пароль буквини. Тобто, якщо нема станції компостів, нема компостів конфетті, нема конфетті, пів стовбура. Це розпилило. Далі. А, і крім того, на кожну КП на розв'язку висить катафон. Відзеркалюючий елемент, вночі дуже гарно видно. Зрозуміли? Это наши люди. Валя, отключайся первой. Видели, что ты первая. Да. Я у нас главный лидер команды. Да. Мы все минуты проведем, интересно моему. Це вже 10-й чемпіонат України у форматі 24 години. Вони всі були в Чернівцях. Значить, на цей раз не допускають дуже молодих, тому учасників трохи менше. 120 спортсменів, 11 регіонів. Чемпіонат України відбірковий, і на ньому визначається команда, яка в липні буде виступати на чемпіонаті світу в Пскові, Росія. Для змагань ми використовуємо карту від річка Прут, телебачення, Цецино, лісовий масив до Стереженця і до Снячева. Тобто всього площа для змагань 150 квадратних кілометрів. На дистанції стоїть 46 контрольних пунктів з електронною відміткою. І кращі спортсмени будуть робити спроби знайти всі пункти, але я думаю, це їм не вдасться. Всього площа карти 150 квадратних кілометрів, тобто лісовий масив. За регламентом змагань вони можуть фінішувати через 5 хвилин, але контрольний час 24 години, і всі спортсмени і команди, які на щось претендують, вони будуть фінішувати десь завтра, десь коло 12 години дня. І якщо вони будуть трохи спізнюватись, півгодини, то їм нараховують штрафні бали. Якщо більше півгодини вони спізнились, результат нульовано. Є, а як же? В нас є команда з Києва і Луганська, то Доценка і ще одна дівчина. Вони були другими зараз на чемпіонаті Європи в Іспанії. Є дуже сильні хлопці з Криму, з Харкова, Шемчуки, Шишуков, які вже мають великий досвід. Вони екстремальні спортсмени, екстремали. І от з їхнього боку ми чекаємо дуже високих результатів. Крім того, українська збірна має дуже сильних юніорів. Вони майже всі в призах на чемпіонаті світу були і Європи минулого року, і цього року. І це в головному це спортсмени з Франківської області і з Вінницької області. І також чернівецькі, які теж мають великі здобутки серед молоді. Що хочете побажати спортсменам? Щоб вони були здорові на фініші, щоб вони отримали задоволення. Тому що ми зробили величезну роботу по підготовці змагань. Тобто усі ці пункти треба було перейти, провірити, нанести зміни в ландшафті. Дуже велика підготовча робота. Я вважаю, що спортсмени це після фінішу не раз відзначать. Біги, я зиму дав. Тільки поки почало 20 минут. Як біжите? Розкажіть, поділіться враженнями. Нормально. Помаленьку.
Добре. Побігли далі, так? Так. Давайте успіхів. Дякую.